Je to ďalší diel série Ukrajinské zviety. Budeme sa tu rozprávať o povolaní. Ona je nezamestnaná. Вона безробітна. Моя професія психолог. Моїм поволанням є психолог. Сам психолог. Моя професія психолог. Це ваша робота. Тобто є ваша праця. Я учитель за професією. Моїм поволанням є учитель. Я учитель за професією. У мене є робота. Мам працю. Забудла сам, що мам. Тобто є моя професія. Це моя професія. Вона безробітна. Вона є незамістнана. Тобто є моя праця. Це моя робота. Ви водій за професією. Вашим поволанням є шофер, водіч. Ви водій за професією. Хто ви за професією? Яке ваше поволання? Він безробітний. Він не незамісний. Моя сестра безробітна. Моя сестра незамісна. Так, я актриса за професією. Ано, сам гречка. Так, я актриса за професією. Це моя робота. То є моя праця. Сам поволанням учитель. Моя професія. Учитель. Моя професія – учитель. Моїм поволанням є учитель. Потім, що сам цей член дав на справне місце. Я не безробітний. Я не сам незамістнений. У мене є робота. Мам працю. Перфектне, ні? Була там одна хіба.